Концертну програму музиканти готували більше місяця. Ретельно обирали твори, якими відкриють новорічно-різдвяне святкування. Від Андрія починаються новорічні свята. І там далі йде Миколая, і Новий рік. Ми приурочили до Нового року концертну програму, досить цікаву, різноманітну. І буде класика, і джаз, і естрадні твори. Наша концертна програма є не її назва «Грай, музико моя». Це багато, напевно, людей знає, що це є пісня Миколи Мозгового, нашого земляка. У репертуарі Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру різноманітна музика. Є тут і класика, і марші, і оперні увертюри, блюз, і джаз – відомі світові композиції. Джазовий стандарт Елли Фіцджеральд «Blue Sky», і ми в дуеті будемо співати з Мариною Українець українську народну пісню «Вечір». У нас дуже різна аудиторія, починаючи від музичного училища, починаючи від учнів музичної школи, в якій я працюю, і всіх їх я також запрошувала. Закінчуючи більш старшим поколінням, наші батьки, люди, які люблять духовий оркестр. Я вибрала цю пісню, тому що ця пісня є найулюбленішою моєю піснею з творчості Миколи Мозгового. Цю пісню я виношувала в собі більше року і просила нашого аранжувальника Віталія Дячука, нашого оркестранта, весь рік його просила, щоб він написав аранжування до цієї пісні. І нарешті... Окрім українських творів, звучала і зарубіжна музика, зокрема, і латиноамериканська. Виступати у новорічно-різдвяні свята музиканти вважають за честь. Особливо, тому що сьогодні свято, День Святого Андрія. Ми вітаємо усіх Андріїв з їхнім Днем Ангела. Для нас це дуже велика честь саме в цей релігійне свято виступати і давати людям позитив і вітання усім Андріям. Хмельницький муніципальний оркестр має власне виконавче обличчя. Його виконавці завжди вишукують нові витончені музичні штрихи, які знаходять відгук у глядачів. За творчістю даного муніципального оркестру ми слідимо дуже давно, і я завжди хожу на його концерти. Мені дуже подобається, во-первых, репертуар, во-вторых, мені подобається мастерство исполнителей, которые с большой любовью отдаются исполняемой музыке. И таким образом мы получаем такое удовольствие, духовность и культура, которая свойственна нам, зрителям, доставляет большое наслаждение. И я желаю этому оркестру успехов творчества и новых произведений. Мы всегда будем благодарными зрителями. Люблю классику, Моцарта зранку слухаю, а вживую послухати муніципальний оркестр філармонії, ну це велика радість. Я думаю, заряджуся якоюсь частинкою класики, позитиву, радості. Сальсу танцював, люблю слухати, тому, як на мене, я зайшов дуже вдало. Я прийшов і побачив аншлаг. Навіть не можу сказати, чи повний, але аншлаг. Крапка. Це говорить про те, що високий фаховий рівень і відношення спільноти Хмельницької дуже високе. Музику у нас люблять. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.